1649-й – перемога козаків у Зборівській битві. Зраджений кримськими татарами Богдан Хмельницький винуватить Москву, яка не надала допомоги. 1806-й – Священна Римська імперія припинила своє існування після відмови імператора Франца II від німецької корони. 1807-й – видано указ про відкриття друкарень при губернських правліннях у Києві, Житомирі, Кам'янці-Подільському, Харкові, Полтаві, Чернігові. 1828-й – у Канаді відбулася перша королівська регата – найстаріше спортивне змагання Північної Америки. 1889-й був проведений останній бій без рукавичок між американськими боксерами Джоном Салпіваном і Мітчелом Кіпрайвіпом. Цього ж року з'явилися правила боксу в рукавичках, які лягли в основу сучасних правил. 1889-й у Лондоні відкрито готель «Савой» – перший у світі готель з ванною у кожному номері. 1914-й у Львові створено легіон українських січових стрільців, який став першим українським національним бойовим підрозділом після Полтавської битви у червні 1709 року. 1926-й 19-річна Гертруда Едерле першою жінок переплила Ла-Манш. Відстань у 56 кілометрів вона подолала за 14 годин 31 хвилину. 1926-й відбулася прем'єра фільму «Дон Жуан» кіностудії Warner Brothers, в якій вперше використали звукову систему «Вітафон». Вона дозволяла синхронізувати музичний супровід із кінокадрами. 1932-й відкрився перший Венеційський кінофестиваль – найстаріший кінофорум у світі. 1946-й – початок будівництва першого магістрального газопроводу в Україні – «Дашава-Київ».